Сьогодні їду в одне цікаве місце, це руїни музею Петра Нєстєрова. Також це місце, де розбився його літак. Для тих, хто не знає, хто такий Нєстєров, це чувак, який перший в світі зробив мертву петлю. І при цьому його літак не розвалився на частини. В селі Магерів, походу, колись проходили Олімпійські ігри. Ось він музей, точніше все, що від нього лишилося. Тут на горі можна бачити, залишився такий розпис у вигляді хмаринок. І ось тут, власне, під цим куполом висів макет літака Моран, на якому, власне, Нєстєров і зробив свій перший і останній в житті таран. Справа в тім, що після розпаду Радянського Союзу цей музей не увійшов в список пам'яток, які треба взяти під охорону. І тому з часом звідси почали виносити все підряд. Бачите, дах провалився. Пропала купа фотографій, архівних документів, особистий плащ Нєстєрова, його револьвер і шабля. Деякі документи я читав, вдалося врятувати, якийсь хлоп з Жовкви позабирав їх собі. Ну от поточний стан музею. Нєстєров зробив мертву петлю в 1913 році на літаку Ньюпорт 4 в Києві. І насправді тут є дві дати цієї події. Це 27 серпня і 9 вересня. Справа в тім, що був такий французький пілот Адольф Пего, і він зробив цю фігуру 6 вересня, тому в світі точаться суперечки, хто, власне, з них був перший. Але з деяких джерел я вичитав, що Адольф Пего ніби сам визнав першість Нєстєрова в цій справі, ще й публічно. Привіт, друже. Цікава історія про цей літак. Місцеві селяни намагалися його відірвати. Почепили до нього троси і тракторами та конями хотіли відірвати.
Він отак от похилився. І раніше він дивився прямо догори, а тепер він отак висить, досить небезпечно. Можливо, що навіть колись відпаде. Отже, що трапилося в цьому місці? З початком Першої світової війни 11-й авіазагін Російської імперії прибуває до Жовкви, і звідси вони, Нестеров та його пілоти, здійснювали повітряну розвідку до ворожої території. Ну і те саме робили австріяки. Був такий барон Фрідріх фон Розеншталь, і він так само вилітав і літав над Жовквою, дивився обстановку. І начальство Нестерова стало йому докорювати за безкарні польоти ворожої авіації над Жовквою. От, і, мабуть, треба спробувати вилізти ще вище. Так от одного разу барон Розенталь вирішив, як завжди, зробити розвідку над Жовквою. І коли Нестеров його побачив, він стрибнув в легкий моноплан, який швидко наздогнав важкий австрійський біплан, зайшов ззаду і зверху його хлопнув. В результаті чого літак австрійський впав, барон Розенталь і його пілот Маліна розбилися. Ну і, власне, розбився сам Нестеров. Десь все це відбулося в цьому небі, і десь приблизно в цій місцевості 2 літаки впали. Досить сумнівний вчинок, на мою думку, якщо враховувати, що літаки на той час робили з гівна і палок. Мій новий помічник